цей. Ви не переживайте, ми не значок. Закрив, закривай. Кажу, надовго. Ну я не знаю, як мені це вести, я тебе просто знаю. По відео вроді ниже чуть-чуть. Кажу, це блогерство завело шкоду. Да. Так, Даніла, син. Я понял. Жена, невістка. Братуха, короче, поїхав. Братуха в кровках там отстав, короче, кажу, їжджаю вже додому. Там вона, наверное, сама не нужна. Да. Так. Це зараз щоб я надірвався, чи? На. Ну це шоколати, наверное, бо там сильно багато. Хабари. Так, зараз винограду ще дому. Все, по чуть-чуть. Да. Так може треба братуші погукати, щоб допомагали? Отак, отак, так, чешу, так, оце тобі тут Юрій покружки. Ну, це поки не Кириловка. Я понял. Так, а ти не, просто не понял, да? Думав, що я з тої сторони десь, да? А ти знаєш, от ти мені карту скинув, мені таке відчуття, що от ми поворачуємо на Донецьке шосе, і вроді би тут раз і до цими. А ми як повернули, ніхіля себе, Даніл, 41 кілометр. Во-во-во, при чому? Ну через город, виходить, да. Не, ну так, так ти не що, що там Даніл, ну, блогер трошки знімає. Так, знімай, що є, що сьогодні ще пишуть. Я думаю, да, тобі це, ну, не впервые. Ми нічого не забули, все ж. Нормально, нічого не забув. О, це не люди питають, що цього допоможе. Я не сам тут живу, так що. Ну, батьки відправили на море. Ну, ради Бога, що. Це ми. Ну, я поняв, сім'я. Я поняв, батьки. І Юра тут живе з тобою. Неудобно вас стісняти трошки, так? Це можна, я не знаю. Ні. Зразу його кудись в воду чи що. Ну, этот, калуб. Ні, виноград. Ні, виноград. Виноград, помий, може. Так, да, так, да, забирайте міста. Ну, я, чесно, насидівся, хочеться трошки розм'ятися. Так, сій чай или комусь кофе може? Я, наверное, кофе. Все-таки дорога. Ну, чай. Если можно, давай, кофе. А, кофе. Не забусяться. Ну, надо тобі що, надо вкусно. А це, дивлюсь, вже, наверное, твоя кукуруза тут, да? Дивлюсь, там скошено, насилося. А я сразу, блядь, от це точно. Насилося. Ми їхали, шукали флаг. Ага. Так, все ж замітили флаг, все, приїхали. А я думав, що подзвониш, типа, десь рядом, знаєш, вибіжу. Та я ж їду, три навігатора включені, блядь. Я боюся, ж не те саме. Да, один кудись покаже. Кажу, давайте один телефон, мені я хоч буду на зв'язі чи що. А в машині ж там треба штука в навігаторі город вбивати. Село одразу ж не воб'ється. Ну хорошо, що є GPS, 4G. Так, а далеко отсюди ще й додому, блядь. Більше 300. Ще 300? Да. Ну ми, виходить, дивись, оце ми до Запорожжя доїхали з Кирилок, це у нас почти половина. От і ми поворачуємо, ще приблизно 250 туди. Це ти такий любитель їздити в технатур? Та ні, це я раз їду на море і зостановлююсь в технатурі. А це щоб не поняв. Ну, мене ж в тому году відео було, на море їхав. Здрасте. Приїхав до вас, блогери. А я думав, що десь там 150, може 200 від нас, що ти приїхав в технатур. У нас ближе ми там по Лаграді. Я ЛТЗ по Лаграді перший раз брав. Слухай, а отсюда мені на Павлоград, це по цій трасі я не доїду, чи поїду? Я не знаю. Бо я щось уже дивлюсь, наче мені як сюди по трасі. Ну чи це? Прямо сюди і через Дніпро, що ми на той берег. Так, капітар, через Дніпро. А якщо на Павлоград, на Павлоград буде куди-то з'їзд? Ну Дніпро, Павлоград же за Дніпром. Ну це я повністю поїду через Дніпро. Ну зараз не треба назад на Запорожжя возвращатися. Не треба, так? Прямо дав направо і пішов по хорошій трасі. Треба буде забити, скільки я переїду. Може і так 400 вийде. Ну треба буде по карті глянути. А що тут, 4G в селі робить? А, ну, 6. Я слухаю, хоч би рядом, у нас лово в наших селах вже. Ну, Запорожжя ще більш-менше, а тут... Тут в селі навіть, я скажу так, провайдер у нас один. Ну, у нас теж один. Конкуренції немає, вони виділюються. От зараз от вже неділю сидимо, так от. Інтернет вроді би є, а вроді би його немає. У нас теж один, 250 в місяць. І 250 це я платю за, скільки, за 50 мегабайт. 250.
Це таке, ну, знаєш. Наша, у нас 30 мегабайт, 30, ну, у нас стоїть базова, тому ми якби типа ж нічого не треба. Пожалуйста, в голові сні. Так, ну, чашку за дипи. Ні, ну чи я буду, яка радиться, да, ну я ж помилю просто, яка радиться. Так, чайок, побищечку, щоб в пакетиках, пожалуйста. Так, а ще не это. Думаю, стол пусть. Мало дай, там уже перси. Сейчас. Ты принцесса? Подай побол чашечки гаряченькою. Не хочеш? Ми ще становимося. Ти тортики ще. Тортики? А ми сьогодні, думаю, ще раніше зібрались, виїхали. 12 не було. Думаю, та не буду набирати, знаєш, пошуку. Ну, ремонтники у вас вийшли. А там що, ремонт, вони починають, вона в об'їзди, йолки-палки. А братуха ззаді, я трошки там почав наглеть, постички, трошки об'їхав. Давануть же ж можна, да. Скільки? Це крепко вже нам буде, заберет. А братухи 130. І все, він ззади, він попав на об'їзд на Орехов, він мені вже дзвонив, ну, я слухаю, ну, вже. Ну, так, все. Так, мало чашок, так, все. Она не будет. Ну, ты нормально? Поснимаешь. Не надо чашечку, я не буду. А спасибо. Компота там или что-то такое может быть? А вот это же просто потом еще раз поснимаешь. Ну, компота нужно. Ну, точнее сок. Ну, сок. Точнее сок. Так, три. Все, надеюсь, значит, крышка нормальная. Площадка, все, ее тоже не торгуют за это. А где звук? Звук? Да. Там, на месте. И на той микрофон наедет? Да. Надо, я не вижу. Надо. А этот фокус там не будет? Мы... Не должно, что ты включил авто? Нет, я включу нормально. Завтра то... Юра, если будет мыло? Классно, ты комбайн заделал. Молодец, конечно. Мы. Ну, мы. Мы, да. Ну, мы. Не, ну красный, да. Я Саша тоже. А где пульты? Пульты. В хорошем состоянии. А где свалялось? Да. Выключить, что-то нет? Ну, да. Юра, фокус, пожалуйста. Нормально все будет нести. У меня это, паранойя. Ой, да ты выделываешь все больше, чем ты паранойя. Фокус, скажу, чтобы... Я же шокую, что как раньше было, все сказали, что то в них картинка мила глаза, то звук уши реже, так и на те же, ну, микрофоны купил, и камеру всю. А то воно, что с Wi-Fi на сразу? Ну, це, да, там есть такие передачи. Сейчас, нет, это... Це передатчик, він проводком камеру, а радіомікрофон вішається, ну, рація, коротше, не сусити. Я собі поїхав, вернее, не поїхав, волився, виписав, думаю, що треба ж трошки собі розвіть, там, стабілізатори ще купив, викинули. Трошки, я його, походу, недорогий взяв, і він не слухається, не співає нам ганять, знаєш. Ти поворачуєшся, а його заноса, ну, туди, ну. І то я стався сьогодні. Так, тому що швидко поворачуєшся. Може, швидко. Ось все. Ага. Ну, так. Ну, їх два штучки. Ну, це теж, звісно, класно. Ну, це вже не треба в поле матрас. Як це, Женя? Ні, я бувало їх. Ні, матрас був. У тебе матрас був? Так. Непоганий. Непоганий? Так. Це як у нас було, як ми перший раз поїхали на Рім Синтез туди. Ну, камера була, а мікрофони тільки купили перед цим вечором, як їхали. Ну так, по хаті побігали, там, ну, вроді нормально. Поїхали туди, все там на полі скрутили, вся фігня чітка, я собі наушники став. Я їх чую, на камері дивлюсь, щось так, ну, погано. Коротше, відсняли, типу, включаємо. Трактор чуть, їх не чуть. Ну, коротше, ребята, ну, точніше, ми проводок не вставили. Я їх чую, а камера ні. Так і надсняли. Ну, Костя там вийшов з положення, там, там. Нормально все стало. Ой, ну, то ж так і буде. Скоро пасівна, у нас влаги немає. А, кстати, чим ти вієш зерно? Що тебе завів? На этот, на пасів? Сепарат, сепарат. САП 4. Тиломанський. Ну, це який він, от уже все. Шесть, класна штука. Я тут теж думаю, чи п'ять, тут думаю, взяти, чи п'ять, теж нема свого. Я постійно посоветую, воно, от САП-4, він аеродинамічний, там не решет, нічого нема, простіший просто. Ну, це, типа, оце як в этом, в лавриках, то, що дує воздухом, да? Так, типа, да, да, ну, щас можна. Вони, по-моєму, їх і ділає, да? Лаврик, на продажу. По-моєму, да. По-моєму, щось під заказ, типа, хтось було. Ну, я, знаєш, чесно слово, так от,
це. Дивлюсь багатьох, то багато не запоминає. Та я ж кожен, знаєш, воно другий раз ще помішається, але і починаєш. Да, і хто там що ділав там, чи хто там що продавав, то таке. Ну, он сейчас на 5 минут, 10 секунд в ангаре не буде показати. Ну, простите, це цікаво, а що він поднімав в ціні? Я даже, ну, тогда косарик баксов було. До 30 гривень. Ну, по-моему, щось так він і остався по баксам. Ну, пектус там подорожили. Ну, він, конечно, да, медленно, вот мішки на горбу тягати, це ж там все воно. От, а цей получше буде, повигоднее. Для малого хозяйства тим буде. Хоч і не для малого, він і сімочку, все, короче, ми і кукурузу даже на сілос ми і сіяли, обычну свою з гурта. У нас теж свою сіяли, Юра, свою. Так у нього кукуруза стоїть вообще. Один раз, раз взяв кукурузу нормальную, так каждый год я твію и сію. Все. И в нем вообще, я не знаю, уже на четвертый сиял ровненько, идеально. Сейчас камера снима, как я накрывляюсь. А что, накрывайся? Да ну, честно. Она с малым. Ничего страшного. Малый тоже уже артист с детства. Ага. Комбайнер. Комбайнер. Рассказывает, куда там зерно, кофе. А девчата не попадают в кадр никого. Надо и девчат снимать тоже. Девчата сзади. У меня тоже, правда, не попадают. Редко, да? Костя показывает нам свое хозяйство. Ох, какой красавец. Хрю-хрю. Ну, конечно, да. Я не думал, Костя, что я в тебе их вживую побачу. Мечты, да. Не, ну слухай, ну надо общаться, я считаю. Если знаешь, если есть какое-то желание хотя бы, как это. Почему бы и нет? Ну, красавцы. А третий где? А где? Так давно два. Два? Блин, получается, бачишь, как я часто твои видео смотрю. Пропустил, пропустил. Ты же сидел, ничего не делал. Ну да, оно что те-то поле. Не, этот. Было же их четверо. Один... Ну, я... Одного малого ми дорізали. Да, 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 це я пам'ятаю, да. Заболів він, воспаління легкого. Це ще як по малолетки. А потім оце в одної ще самочка була, вже поняли ми, що вона самка. У неї нога перестала рости лево. І от значило, що мама не їсть, да. І прийшлося, звісно, її дорізати. А це ж пацан і дівка остали. Так вони у вас розмножаються? Чи ну, поки ні, поки ми от не можемо досягнути цього результату, поки там з кормежкою проблеми, щось ми не можемо вийти на нормальну. А зимою зділи? Ось о, калітки ось прямо ось, перекриті, це ми просто зробили. Вон прямо зимні, зелені, бірюзові. Так, ну зелені бірюзові, оце ж вам вони у нас зимні. Ну там уфос, уфошка стоїть, як зимою, щоб цей, ну, мороз. Ну а як на хлопці рано? Ну, іноді танцюють. Нових людей, так, да, танцюють іноді, нових людей боять. От вас одразу підбігали, якби я от стояв от часу. Ну, ну а скільки це веса, ізвиняюсь, Костя, перебив? Десь сотка. Сотка, ну, грізними, да, сотка. А от якби я сам був, вже підійшов би тут шипів. Вже танець був, да? Шипів би. Права качав. Балака. Так, так. Ну, і балакав би, може такий потрапив. А яке пілє в них лохмате, красиве. Мама, масокосні, рибному кукальці, от це все. І треба, щоб було збалансовано. Тому що починаються проблеми у самки тоді з яйцями, там, то виливки виходять, то там ще тоді формірувані. Ну, оце от проблемка є така у них, якби не так все просто, як кажуть. Ну, в общем, Костя молодець, що я можу сказати. Не я. Хозяїн, хозяйний. Ні, ну слухай, ну я вижу ваша сім'я, ну молодці. Я просто ж привик, ну... Ты канал ведешь, значит, ну, да, ты молодец. Отчитываюсь. Да, да, ты ж отчетность ведешь. А кто отчетность ведет, значит, то ты молодец. Да, да. Ну и что, молодцы. Это вы в цьому году ж выложили, да, плитку? Да, так что песок валяется, забываем эти щели еще. А нанимал или сами ложили? Да, все, нанимал и конечно. А кажется ж тогда, что там выложить? Да, что там выложить, типа, а мы... Так, трудяга. Трудяшка. Так от сьогодні трохи металолом перед вашим приїздом був. А, ну бачиш, ти так. Пройти, не проїхати. Так, правильно. Кілограм, пожалуйста. Можна погратися, попригати? Ну, ми вже награлись на море. Напригали. Їхала і казала, нема в тебе логотипа такого. А, ну балага, да. Ну, ми ще до такого не дожили. Вот. Костю, спасибо. Это наклеим на кейс. Неси, може там носи валку. Один на кейс. Бог ти казав, три на кейс. Один на кейс. Давай на шиндар наклеим. Один на капот. Сюда, щоб я зараз більшу. Більшу, так? Щоб видно було. Прямо на капот. Ну, спасибо. Пока.
Спасибо, девочки. А кошку куда? В районе він, я, ну, в нашому районі він прям це. Тоже приїжджав от сейчас. Сейчас буде приїжджати. Ну, і думаєш, надо ж так. Я сразу думав, крестьянин, думаю, крестьянин, де його там шукати, він теж там постійно мотається, там. Ну да, я його спіймаю, так. Ну, блин, да, постійно теж. А чогось я думав, що то ж, ти, думаю, взагалі має бути по путі. І ти мені ще скину, я так смотрю, та ну взагалі чітко, гладенько, зараз заїжджаємо, так. Не гвоздяне жезло, да. А тоді я повернув в Запорожжя, до нього мені пробиває 41 кілометр. Ніфіас, я вже начинаю потилицю чухати, знаєш, я так і думаю, ну нельзя ж розвернутися, ну треба їхати. А я думаю, це, ну мужик, кажу, взагалі по барабану, типу, 40 сюди, 40 туди, ну, да. Дав карту, типу, давайте, та заїду. А що, треба їхати, поливалку закрити, да? Машину купати. А, та ладно, вікна хоч закриті там, бо салон давно, ото буде. От хорошо, приїхали, машину помили, ну прям все чітко. Так, ну що, вам удачі, хлопці. Та це вам удачі, щоб доїхати. Ну і ми доїдемо, надзвонимося. Оператору теж удачі. Да. Так, дівчонки, вам пока всім. До свидання. Все. І вам теж. Хороших кадрів в житті. Будуть хороші врожаї, знаєш, і будуть і кадри. Там на заді Не нарушай, не балуйся.